Так, друзі, сьогодні нас за 2 дні, за цю ніч, завчора підсипало трохи снігом. Я вже ковш поставив на мотоблок. Зараз будемо трошки згрібати, убирати його. Тому що дорожки попрокинули, все одно треба то виїжджати, то заїжджати. Так що дивимося. Друзі, прогорнув я вже в дворі, за гаражом ось прогорнув. Осталося під автобусом прогорнути. Ну ключів нема, щоб його брати. Були ключі, я побрав би його, прогорнув би там. Та і все так. Папа уїхав, ключі забрав з
собою. Тут так ось, ну це ще трохи підгорнуться у дворі, тут підровняю. І в принципі все.